За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, захворювання опорно-рухового апарату як причина інвалідності та смертності посідають четверте місце у світі після серцево-судинних, онкологічних хвороб та цукрового діабету. Та медики кажуть, ці недуги піддаються лікуванню. Існує багато методів профілактики, головне хворобу не запускати. Санаторно-оздоровчі заклади використовують для цього переважно природні методи в поєднанні з лікувальною фізкультурою та фізіотерапією. Дві програми розробляються по опорно-руховій системі: власне, здоров'я хребта і здоров'я суглобів. Значить, почнемо з здоров'я хребта. Що ми обіцяємо нашим пацієнтам, які і що дасть їм хороший ефект? Перше, різні види масажів: гідромасаж, душ Шарко, циркулярний душ — це все до області масажів. Підводна і суха витяжка хребта, апаратна фізіотерапія і лікувальна фізкультура, і плавання в басейні. Оце основні моменти. І прийом сірководневих ванн, вони більше показані тоді, коли присутній і запальний процес. Один з найбільш популярних методів лікування та профілактики хвороб опорно-рухового апарату – підводне витягування хребта. Пацієнт заходить у басейн, трошки робить вправи у воді, потім фіксується, ну, спеціальними лямками фіксується до дна басейна. І через спеціальні лямки йде тракція наверх. Це у нас така модифікація. Інші модифікації — йде тракція вниз, тобто навантаження йде вниз. Чим це краще? Ми можемо чітко розрахувати вагу, яку вагу цієї тракції для даного конкретного пацієнта. Як пояснює лікар-вертебролог, ця процедура підходить для більшості пацієнтів і дає досить позитивний результат. Коли ми розтягаємо диск, рідина із навколишніх тканин попадає і йде так звана регідратація. А також збільшуються отвори, через які проходять нерви, які йдуть із спинного мозку по всьому організму. Тобто ліквідуються защемлення, корінцеві защемлення, які проявляються у людей онімінням кінцівок, постріли, порушення функції кінцівок, яке в народі називають ноги, руки віднімаються. Оце основні такі ефекти. Плюс знімає м'язові контрактури. За словами ж самих пацієнтів, такий метод оздоровлення не лише дієвий, а й доволі приємний. Я тут уже вдруге, мені дуже подобається, дуже ефективна процедура. Біль проходить, настрій покращується, ефект десь близько до року зберігається. Тому я вже вдруге тут. Та я проходила багато різних процедур, але ця, здається, мені найефективнішою. Окрім підводного витягування хребта, існує так звана суха витяжка або комп'ютерна атракція хребта. Ідуть в основному три ефекти – розслаблення м'язів, підігрів м'язів і розтягування, що зменшує навантаження на опорно-руховий апарат, на міжхребцевий простір. І якщо є протрузії, то вони або зникають, або рубцюються, і пацієнт відчуває значне полегшення, зменшуються болі. Такий метод використовують для витягування поперекового, грудного та шийного відділу хребта. Принцип витяжки полягає у розтягуванні хребта за даними параметрами. Крім того, іде вібромасаж, іде підігрів, іде роликовий паравертебральний масаж, який сприяє розслабленню м'язів, зменшенню навантаження на поперековий відділ хребта. Ще один метод, який набуває все більшої популярності – карбокситерапія. Її принцип полягає в тому, що високі концентрації вуглекислого газу стимулюють внутрішні резерви організму. Карбокситерапія – це є інноваційний метод немедикаментозного лікування, який полягає в введенні вуглекислого газу під шкіру. Проблемні ділянки шкіри, больові точки використовуються при захворюваннях опорно-рухового апарату, знеболення. При захворюваннях опорно-рухового апарату карбокситерапія має, по-перше, противозапальний ефект, якщо запалення того чи іншого суглобу, зменшує біль при навантаженні суглобу, зменшує набряк. Вуглекислий газ розширює судини, покращує кровообіг у мозку та серці та поліпшує роботу залоз внутрішньої секреції. Це дуже приємна процедура, вона дуже має гарний ефект. Я прийшла сюди із захворюванням сідалищного нерва, зняли біль, протизапальний ефект був виражений. Буквально після першої процедури мені стало набагато легше. Дуже гарна процедура, всім рекомендую. Також використовують для лікування хвороб опорно-рухового апарату і новітні технології. Серед них – високотонована терапія «Хайтоп». Це унікальний метод, що дозволяє впливати на організм на клітинному рівні.
проводиться електротерапія синоїдальними струмами з високими тональностями. Тому так пишеться high-top, високий тон. Полягає в тому, що задається задана частота електричного струму, задані імпульси, і проходить тонування в межах 3 октав. Тобто людина відчуває легке поколювання, як при електротерапії, але основна властивість цього тону іде, що стимулюються внутріклітинні процеси і стимулюються внутрішні резерви організму. Використовується як для лікування і профілактики опорно-рухового апарату при артрозах, артритах, загальних захворюваннях, як для омолодження організму за рахунок того, що більше енергії йде у мітохондріальну систему і клітина ізнутрі більше починає працювати. Добре себе зарекомендувала для лікування та профілактики хвороб опорно-рухового апарату і ударно-хвильова терапія. Полягає в тому, що ударна хвиля проникає на глибину 5-6 см, розбиває сольові відкладення, знімає запальні процеси, частково обезболюючий ефект. Для лікування артроза, артрита, п'яточної шпори, захворювання артроза першого пальця і інших захворювань опорно-рухового апарату. Окрім таких апаратних процедур, медики також радять не забувати про фізичні вправи, масажі та плавання. Та головне, кажуть лікарі, найголовніша профілактика захворювань опорно-рухового апарату – здоровий та активний спосіб життя.